Надійними партнерами громади по створенню нової будівлі ЦНАП стали українські та шведські експерти програми «Юліт з Європою». «Юліт з Європою» є міжнародною програмою, яка фінансується Європейським Союзом та його країнами-членами – Данією, Естонією, Німеччиною, Польщею та Швецією. За кошти програми буде збудовано нову будівлю ЦНАП за проєктом шведських архітекторів, який реалізується українською будівельною компанією. У цьому ЦНАП буде 11 робочих місць, які програма облаштує технікою та меблями. Понад 150 адміністративних послуг будуть доступними для мешканців громади та навіть всього району у комфортному приміщенні. Ради, що ми тут створюємо з вами спільну нову якість, нове майбутнє. І я рада, що мрії збуваються мрії про створення нових доступних послуг від держави, державних послуг, нової якості. У нас по перспективному плану ця громада в майбутньому буде дуже велика, більше 22 тисяч осіб на території цієї громади буде проживати, і якісні послуги дуже важливі для кожної громади, а для цієї громади в першу чергу, тому що треба і наближувати послуги віддаленими містами, і робота такого об'єкта дуже важлива. Я горда тим, що ми стали не тільки учасниками масштабного проєкту «Юліт з Європою», а й по ходу співробітництва виграли ще один – не менш важливий проект, за яким новозбудований ЦНАП безкоштовно отримає меблі, необхідне у роботі комп'ютерне обладнання, програмне забезпечення та технічне устаткування. Дякуємо.